початком цього відео не забудь підписатися на наш канал, а так натиснути на дзвоник, щоб не пропускати наступних відео. Ну що ж, тепер всім привіт, хто не знає, мене звати Олеся, а це канал Олеся Dolls. І сьогодні, ура, нарешті таки п'ятниця. Ми цього дочекалися, починаються канікули, ну, у мене. І буде більше, на цьому тижні буде більше відео, ніж завжди. Я постараюся це зробити. І так, сьогодні не про це. Оскільки вже настала весна, то я пропоную вам зробити 3 картини у тематиці весна. І одна картина зв'язана з музикою, але це пізніше. І так, перша картина, яку ми зробимо, це буде ось така картина з сердечками, яка робиться дуже скоро і бюджетно. До речі, усі картини будуть дуже бюджетними. Ну що ж, не буду вас надовго стягувати. Поїхали. І так, для першої картини я з зеленої кухонної салфетки вирізала квадрат зі сторонами 10 на 10 сантиметрів. Також я з паперу вирізала такий шаблончик, сердечко. Це може бути будь-який інший шаблончик, як кружечко чи якась інша форма. Також це може бути якийсь напис. Далі без жовтої салфетки чи жовтої тканини вирізаємо полосочку. У мене є трішечки лишнього, я це обрізала. І далі без складаємо так, як показую на екрані. Якщо ви не розумієте, то я вам зараз все поясню. Ми беремо полосочку, приставляємо до неї сердечко і загинаємо так, щоб у нас було ще вільне місце. Так, щоб прямокутник чи квадратик був більшим за наше сердечко. І так складаємо, доки у нас ми не складемо усю полосочку. І якщо у вас, так як у мене, є лишнє, то це потрібно обрізати. Потім ми його будемо теж використовувати для декорації нашої тканини, нашої картини, вибачаюсь. І так, далі ми прикладаємо сердечко і відбиваємо його ручкою. І після того, як ми вже обвели наш шаблончик на салфетці, нам це потрібно вирізати. І у вас вийде стільки сердечок, скільки раз ви склали. І головне зробити, обрізати так, щоб не було тих згибів, які ми згинали. І так ми затрачуємо менше часу на сердечка. Якщо ви обріжете так, що у вас сердечка будуть щіплені начебто гірлянда, то ви просто їх акуратно розріжете. І так, далі ми наші сердечка розкладаємо і перевіряємо, чи не щепились вони у таку звану гірлянду. У мене вони щепились, 2 сердечка, тому я їх обрізаю. І так, далі у нас пішло прискорення. Ми розтоплюємо на свічці ось такі палочки. Вони називаються запаски для клею пістолета. Можна зробити і з клеєм пістолетом, але у мене закінчились запаски до нього тоненькі, тому я розтоплюю широкі запаски. І приклеюємо ми наші сердечка чи іншу форму до нашої майбутньої картини. Але будьте уважні з роботою над вогнем і щоб ваша майбутня картинка не приклеїла до тої поверхні, на якій ви працюєте. Далі я нарізала з кусочків тканини різні такі стрічечки, і ми приклеїмо їх до картини. Спочатку я намазую клеєм, потім посипаю цими кусочками тканини і лишнє забираю. Друга картина – це одна із моїх улюблених картинок в цьому випуску. Це картина з спідничкою для скрипічного ключа. Цю ідейку я побачила в Пінтересті. І там був не скрипічний ключ, а силует дівчини-балерини. Але я вирішила зробити скрипічний ключ. І хочу сказати, що принтер я розпочатувала не у себе, оскільки у мене він ще не підключений. Я розпочатувала у свого брата. Ну, але якщо ви не можете розпочатати, у вас немає принтера, то ви можете його змалювати. Посилання на це буде в нас в групі, буде трафарет, а ссылка на групу буде в описі.
Ну що ж, не буду вас надовго затягувати. Поїхали. Для наступної картини я на принтері розпечатала скрипічний ключ. Посилання на нього ви знайдете в нашій групі. Силка буде в описі, як завжди. І так, ми його вирізаємо з паперу. Я вирізаю з оступом в пару міліметрів, але це не обов'язково. Всередині краще вирізати за допомогою манікюрних ножиців. Але мені було лінь по них встати, тому я вирізаю такими звичайними дитячими ножицями. І так, далі ми беремо нашу основу. Це повинен бути картон. Можна взяти кольоровий картон чи гофрокартон. Я взяла картон із-під печива Oro, який я дуже люблю. І вирізаю ту пластинку, яка нам потрібна. Розміри я не знаю, тому, на жаль, я не зможу вам їх сказати. І нічим я не обклеюю. Я скрипічний ключ тепер обрізаю на половину. І за допомогою цього ж самого розтопленого клею я приклею його до нашої поверхні. Далі ми беремо фатін. І у мене це розового кольору, оскільки в мене був такий. І можна взяти іншу напівпрозору тканину. І одним словом, я тепер приклею фатін, роблячи з нього таку звану спідничку нашому скрипічному ключеві. Я приклею, складаючи цей фатін у гармошку. Далі ми, коли це все зробили, ми обрізаємо лище. Я роблю коротеньку спідничку, оскільки я буду робити трьома шарами. І потім під цим першим шаром я приклею вже другий шар, роблячи другий шар, і можна зробити зверху, на тому ж самому першому шарові, а можна, так як я, зробити знизу. Коли ми все це зробили, то знову ж таки обрізаємо лишнє і робимо третій шар, але це не обов'язково. Ну, зараз ви бачите, як в мене виходить, і я роблю знову ж таки третій шар, щоб спідничка була більш об'ємнішою. Я роблю його вже під не першим шаром, а другим шаром. І зовсім скоро я вам покажу, як у мене вийшло. І так, коли у нас вже усі три шари готові, ми обрізаємо лишні. Можна зробити і більше шарів, але я хотіла три. І ось така картинка у мене вийшла. Тепер ми робимо форму основи, яку ми хочемо. І усе, готово? Переходимо до останньої ідеї. Ну і остання, третя ідейка, яку ми сьогодні зробимо, вона буде супербюджетною. І її скоро робити, оскільки нам знадобиться лише основа цього фракардону, який є всюди, клей-ПВА і прості салфетки для столу. У мене це салфетки з квітами. Тематика весна, квіти, весна. Все супер. Тут потрібно трішечки підклеїти. Для третьої ідеї нам знадобиться прямокутник з гофрокартону сторонами 11,5 на 13,5 см. І також нам знадобиться салфетка з узорами. У мене це квіти. І я беру з нашої салфетки, я вирізаю квіти, або і які у вас узори є, то такі і ви вирізаєте. І усе тут не видно, як я вирізаю, але знаєте, потрібно це вирізати. І потім ми намазуємо нашу основу клеєм ПВА і приклеїмо туди наші квіти. Увага, салфетка має з візерунками, вона має три шари. Ці шари нам не потрібно роз'єднувати, потрібно, щоб салфетка була з трьома шарами, а може навіть і більше. Чим більше шарів, тим краще, оскільки тим краще вона приклеїться до нашої основи. І все, готово.